Вітаю! В ефірі студія «Репортер», я Тетяна Костецька. Тема нашої сьогоднішньої програми – забруднення навколишнього середовища внаслідок несанкціонованих скидів стічних вод. І до нашої студії сьогодні завітала начальник відділу контролю за водними ресурсами Мазалова Ірина Петрівна. Вітаю вас, Ірина! Доброго дня, Тетяно! Скажіть, будь ласка, відомий на всю країну оздоровчий комплекс «Молода гвардія» сьогодні є центром для відпочинку дітей, які приїжджають саме заради моря. І тема чистоти і якості води дуже актуальна. Нещодавно було отримано інформацію щодо забруднення території пляжу безпосередньо біля «Молодої гвардії». Хотілося почути ваші думки з цього приводу. Що варто сказати по цьому питанню? Взагалі, от у серпні-вересні до нашої інспекції надходило взагалі дуже багато скарг. І по стічним водам, і по сміттєзвалищам, по іншим питанням. Що відносно «Молодої гвардії»? Скарги надходили від громадян в зв'язку з тим, що там відбувалось явище, оскільки стічні води, вони брудні, вони забруднювали пляжну зону, потрапляли до моря, і багато відпочиваючих, хтось розумів, хтось ні, але хтось фотографував, показував своїм знайомим, що це в Одесі відбувається. Ці скарги надходили до нас. А також надходили інші скарги, з іншого питання – щодо каналізаційних стоків, які є на території Фонтанської селищної ради, і вони накопичуються в різних місцях, і потім через канави, через які самі вже дорогу собі проводять, можна так сказати, вони потрапляють до приватних домоволодінь і потім, можливо, впадають до моря. Ці скарги інспекція прийняла до роботи і почала працювати. З метою розгляду цих скарг уже в достатньому вигляді, щоб визначитися, хто відповідальна особа, хто винна, інспекцію було видано направлення на перевірку Фонтанської сільської ради і даної скарги, і також, що відносно «Молодої гвардії». З виїздом на місце ці факти таки підтвердилися. Звичайно, є ці скиди стічних вод на пляжі між селищем Крижанівка, так буде правильніше сказано, та місто Одеса. І також є підтверджені факти скиду каналізаційних стоків, які взагалі потрапляють до приватних домоволодінь. Факту скиду даних каналізаційних стоків до моря нами не зафіксовано, тому що вони десь там діваються, можливо, десь потрапляють до ґрунту, а там все потрапляє до приватних забудов, не можна потрапити до них. І нами було видано правлення до Фонтанської сільської ради. Але, однак, Фонтанська сільська рада проігнорувала наші вимоги і зовсім не співпрацювала, можна сказати так, взагалі відмовила у проведенні перевірки. Тому встановити винних осіб, відповідальних осіб за даний факт або інший факт нам взагалі не було можливості. Ми направили матеріали до правоохоронних органів, але також направили лист до Одеської обласної державної адміністрації з проханням створити комісію, адже це питання взагалі потрібно вирішувати і якось допомагати громадянам Фонтанської сільської ради, які потерпають від цих випадків, і взагалі рятувати і пляж, і море. Тому будемо надіятися, що Одеська обласна адміністрація найскоріше таки прийме рішення щодо створення комісії, і туди будуть входити відповідні органи, такі як і Держпродспоживслужба, і Фонтанська сільська рада, і інші відповідні організації та департаменти. Скажіть, будь ласка, на жаль, є випадки, коли власники приватних будинків намагаються самостійно, чи ще гірше, за допомогою шахраїв, вирішити проблему з відведенням сточних вод. Що робити у цій ситуації? Як реагувати? Так, як реагувати? Так, такі скарги також надходили до нашої інспекції. Що навіть, знаєте, цікаво, що навесні надходили скарги щодо несанкціонованих скидів суб'єктів господарювання. Щоб вони втручались в свої господарсько-побутові стоки, вони врізали до централізованої каналізації, потім ці води потрапляли до моря. Зараз навпаки, зараз уже громадяни розпочали таку негативну тенденцію і також виводять свої стоки за межі своїх забудівель. Так, от недавно до нас також надійшла скарга саме з цього питання, і це має місце у селищі Фонтанка 3, точніше, так буде правильніше.
Скарга була наступного змісту, що громадянином було відведено трубу житлової забудови, і з цієї труби відводяться води. Сказати, що вони каналізаційні, ну, це не можна сказати, тому що самі заявники кажуть, що запаху такого, ну, немає, відповідно, але, звичайно, запах неприємний, що там, не зрозуміло. Коли ми виїхали вже на місце, наші державні інспектори, зафіксувати факт скиду не вдалося. На той момент не було ніякого відведення. Проте було видно, що ця територія, ця забудова взагалі розміщена над морем, ну, високо над морем, і ця територія глиниста. І взагалі, виходить, таким чином, що ці стоки, вони накопичуються в цьому ґрунті, і з терміном відбувається суви ґрунту. І потім ці стоки вже вниз потрапляють, кажуть громадяни, до моря. Ми цього факту не зафіксували, але, можливо, до моря. І, напевне, що вони також можуть забруднювати і морське середовище. Тому це є протиправним. Також ми, коли бачили вже накопичення, також і цю вологий ґрунт, глину, ну, ми також каналізаційного запаху не відчули, але взагалі такого не має бути. Якісь відібрати пояснення від власників цих забудов нам не довелось, тому що вдома нікого не було, але це питання також потрібно вирішувати, це не може бути, не має бути місце таким випадкам. І також ми направили матеріали до правоохоронних органів, щоб встановили, що це за винна особа, і також до Фонтанської сільської ради. Просимо Фонтанську сільську раду сприяти у вирішенню даного питання і притягнути відповідальних осіб відповідальності і взагалі зробити всі можливі заходи щодо усунення даного порушення. До речі, проблема екологічних водних ресурсів стосується і області. Один з унікальних лиманів Одещини, Шаболацький лиман, потерпає від скидів сточних вод. Що робити у цій ситуації? В цій ситуації також треба реагувати, і ще й реагувати усіма органами, які є відповідальними за цей стан. Шаболацький лиман реально дуже унікальна водойма, і її потрібно захищати взагалі від забруднення, адже там відпочивають люди, також купаються, і взагалі це є зоною відпочинку. От нещодавно державними інспекторами також в ході державного нагляду був зафіксований скид стічних вод з пластикової труби. Цей скид здійснювався до Шаболацького лиману. Зрозуміти, звідки цей скид, що це за труба, так не вдавалося. Щоб зрозуміти, що саме відводиться, нам було відібрані проби. Ці проби було порівняно з нормативами, які повинні бути як для моря, взагалі для поверхневих вод. Виявлено дуже значне перевищення показників, взагалі, про що свідчить, що це каналізаційні стоки. Це не просто стічні води з території, там, можливо, там трошки забруднення, але ні, це досить значне забруднення. Щоб якось вирішити це питання, нами також було направлено повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення до органів прокуратури. Білгород-Дністровську окружну прокуратуру було відкрито кримінальне провадження по факту, по нашому зверненню. В рамках даного кримінального провадження державні інспектори прийняли участь у цих заходах. І ці заходи також відбувались недавно. В цих заходах вдалося знайти відповідальних осіб. Ця труба належить базі відпочинку, одній з базі, там, баз відпочинку, селище курортне. І також було відібрано проби вод, також було порівняно з відповідними нормативами і знову було визначено, що є перевищення значних нормативів. Тобто, з цієї труби каналізаційні стоки як текли, так і течуть. В ході також цих заходів було виявлено, що на території цієї бази відпочинку є ємкість з каналізаційними стоками, яка наповнюється, і після вже наповнення, чи як там відбувається, вони там, напевно, самі регулюють. І з цієї ємкості всі стоки, які відводяться, потрапляють уже безпосередньо, без очистки, потрапляють до Шаболацького лиману, ну і таким чином забруднюють його повністю. Наразі досудове розслідування триває, і заходи вже проводяться органами прокуратури.
Хочу подякувати всім громадянам і небайдужим особам, небайдужим одеситам за звернення до Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу, адже питання екологічного характеру є нагальними, на них потрібно звертати увагу, потрібно вчасно реагувати. І тому дуже дякуємо за вашу небайдужість і те, що ви вірите в нас. Ще ж, Ірина, дуже дякую вам за цікаву бесіду, дякую, що ви прийшли. З вами була Тетяна Костецька. До побачення.